Їдемо на запорізький напрямок. Там активізувався ворог. Яка нині ситуація? Дізнаємося у бійців 108-ї бригади ТРО. В обласному центрі велелюдно і жвавий автомобільний рух. Запоріжжя, гребля Дніпровської ГЕС. 22 березня ворог атакував її ракетами. Окупанти роблять усе, щоб залякати місцеве населення. Але місто, як бачимо, живе своїм життям. З нами їде місцева кореспондентка Радіо Свобода Євгенія Назарова. Розповідає про ворожі удари по місту. Як у вересні 2022-го російські ракети влучили в гуманітарну колону. Загинули 30 людей. Пригадує прильоти по греблі навесні цього року. Дніпрогес був закрит для переміщення. Ну і, власне, роботи на ньому досі тривають. Наприклад, на ці вихідні знов планують його закривати, тому що ремонт він тривалий. І я думаю, ви бачили, в якому стані дамба, і це, мабуть, не один рік ще знадобиться, аби відновити там все. До війни в Запоріжжі проживало 710 тисяч людей. Згодом десятки тисяч жителів залишили місто. Водночас до Запоріжжя прибуло понад 275 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Обласний центр на першому місці за відсотком внутрішніх переселенців. А до лінії фронту скільки від Запоріжжя? Якщо говорити про ділянках, то вони трошки різні. Тут від 60 до десь 35-40 кілометрів. Цьогоріч жнива розпочалися раніше. На Запоріжжі врожай ранніх зернових зібрали на більшості сільгоспугідь. Зернові зібрали, залишились лише соняхи і кукурудза. Яким буде врожай в Запорізькій області, наразі ніхто не береться сказати. Але точно менший, ніж у попередні роки. Як відомо, дві третини Запорізької області окуповані росіянами. А це ми вже за 80 кілометрів від Запоріжжя і ще ближче до лінії фронту. У бійців 108-ї окремої бригади ТРО. До речі, сформована вона із жителів Дніпра, Кам'янського, Синельникового та інших населених пунктів Дніпропетровщини. Ворог лізе, каже військовий на псевдо-хореограф. Артилерією, дронами проводяться атаки ДРГ, але ми працюємо на випередження. Щойно розвідка доповідає про будь-який рух. Ми максимально щільно туди б'ємо. Ми їх бачимо за кілометри і можемо підготувати їм привітання. А днями дронарі групи Skyforce 108-ї знищили ворожий Т-72 і російську САУ, яка кошмарила позиції Сил оборони тривалий час. САУ «Акація», за якою полювали, ну, напевно, протягом 2 місяці. І у них навіть було таке, що це якась заговорена САУшка. Прийде, стрільне і уїде. І 152-й калібр – це не дуже добре, коли воно прилітає. Тобто вона постійно тікала. І її шукають, знаходять, підбивають, вона уїжджає. І цього разу вже її підбили остаточно, там вибух був такий, що я не знаю, ну, здетонували вже боєкомплекс, діла, там від будівлі нічого не залишилось. Просто під час інтерв'ю у небі ревіння невідомого об'єкту. Спікер спокійно віджартовується. Звуки, які чуємо? Це літачки. Щось летить, можливо, з цифри 16, може менше, я не знаю. Звідси не видно. Непомітно для ворога має працювати не тільки авіація, а й представники ще одного елітного підрозділу Сил оборони. Чечен на війні з 2014-го псевдо отримав через відповідну схожість. Свою справу снайпер знає добре, але щоб рука не тремтіла, постійно тренується. Працюю з Рюйгером, калібрі 338 Лапа Магнум, але ми працюємо з ДТК, без глушника, тому рекомендую вам бажано надіти навушники, щоб по вухах сильно не било. Команду виконуємо одразу. Готові? Працює снайпер і в дощі, в снігі, у спеку, а головне – максимально близько до ворога. Та найскладніше, каже, не фізичні навантаження, а вичікування ворожого силуету. Один день я тренуюсь, стріляю, другий день я тренуюсь, сидю, дуже довго сидю, там часами незручних положеннях. І усе заради одного влучного пострілу.
Відстань зараз 980 метрів. Снайпер дихає спокійно, пальцем тисне повільно. І докази влучання має 100%. Якщо ми виходимо на завдання і прийти командиру своєму сказати, що о, я сьогодні там влучив 10 противника, там 10 людей, він скаже, докажи. Це називається у нас тригеркам. Він також коштує якихось грошей, але він мені записує моє влучання. Під час вправ б'ють гучно з гвинтівок, і фахівці радять, якщо ви не взяли навушники, можна скористатися оцією гільзою. За роки війни українські снайпери опанували не тільки натівську зброю, а й тактику маскування. Розповідає, що відкриті ділянки тіла потрібно ховати під спецодягом, а схованку облаштовує, використовуючи природні кольори і матеріали. Пригадайте дитинство, як грали у войнушку. Непомітно підбираєтеся до ворога, робите влучний постріл і деякий час залишаєтеся непомітним. Тільки тут не войнушка, а реальна війна зі смертоносною зброєю. І якщо не ти, то тебе, пояснює снайпер. У 22-му році на Донецькому напрямку я случайно побачив ворожого снайпера. І мені повезло, що він мене не побачив, і я зробив цей постріл. І він влучний був з першого разу. Зараз чечен тренує поповнення. На гвинтівці у нього немає насічок, як у книжкового мисливця. І про те, скількох ворогів закобзонив, розповідає неохоче. Я не рахую. Немало, вони є. Є відеопідтвердження, але ми їх не рахуємо. Втомлені, але позиції не здають. Як і раніше, злі на ворога. Це коротко про настрої захисників. У підрозділах, зазначають військові, всього вдосталь. Є й вакансії, тому 108-ма бригада чекає на фахівців різного профілю. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко. Новини 11-го каналу.